нас хворих на ковід. У цій кисневій Красилівської багатопрофільної лікарні щодня цілодобово чергує слюсар з експлуатації кисневого обладнання Микола Царук. Чоловік розповідає, до пацієнтів надходить кисень з цих балонів. Їх Микола Царук замінює, коли стають порожніми. Зазначає, підключено зараз 4 балони. Один запасний вмикає під час їхньої заміни, аби пацієнти мали чим дихати у цей час. Я бачу кумонометр, подавлення. Оці зараз в мене стоять, нічого немає. А тут от в мене залишилося 30 атмосфер, і 2 атмосфери я подаю на відділення. Так Микола Царук дізнається, коли кисень закінчується. Каже, зараз заповнені ці 12 балонів. В іншій кімнаті стоять порожні. Тут чоловік також ночує. Окрім балонів, кисень постачали також ці 4 кріоциліндри, каже Микола Царук. Кожен по 200 кілограм. Ну, вони всі пусті, все. На сьогоднішній день. Зараз у Красилівській лікарні 100 хворих на ковід-пацієнтів лікуються у відділенні та 7 у реанімації, розповідає медичний директор Красилівської багатопрофільної лікарні Юрій Бачинський. Зазначає, 90% усіх хворих потребують додаткового кисню. Показує реанімаційну залу для відділення невідкладних станів. Тут працює киснева машина. Таких в лікарні 5 на 20 літрів. Через перебої з киснем, каже Юрій Бачинський, змушені застосовувати і їх. Ось такі кисневі машини, які підключаються до мережі, до кисневої мережі, і кисень йде на всі корпуса лікарні. Таких машин недостатньо, каже головний лікар комунального некомерційного підприємства «Красилівська багатопрофільна лікарня» Денис Дудко. Пояснює, через збільшення кількості кисневозалежних хворих лікарня потребує кисневої станції. Її планують поставити неподалік теперішньої кисневої. Киснева станція передбачається близько 640 літрів на хвилину, буде виробляти при номінальній потужності. Вона сама виробляє кисень з повітря, незалежна ні від чого. Сучасна, автоматична. Встановлюватимуть таку станцію за гроші місцевого бюджету, розповідає заступниця Красилівського міського голови Марина Слободянюк. На сьогоднішній день нами оголошено процедуру тендерної закупівлі з метою підготовки відповідної площадки і виконання всіх необхідних робіт по її встановленню. На встановлення передбачено 850 тисяч гривень. Кисневі станції для Красилівської лікарні та ще 5 лікарень області, за словами директора департаменту охорони здоров'я Хмельницької облдержадміністрації Олександра Завроцького, планують закупити за гроші державної субвенції. За його словами, з обласного бюджету виділили 8 мільйонів для Шепетівки. Ми отримали субвенцію з державного бюджету в сумі 28,5 мільйонів, з яких 2 мільйони виділено за клопотанням голови Славутської об'єднаної територіальної громади для придбання кисневої станції. І ці 26,5 мільйонів були розподілені для забезпечення Кам'янець-Подільської лікарні, Дунаєвецької, Городоцької, Хмельницької. За словами Дениса Дудка, рідкий кисень та балони з киснем зі Львова сьогодні мають підвезти для Красилівської багатопрофільної лікарні. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина.